Денис Слободян здобуває професію рихтувальника-зварювальника у ВПУ номер 11 міста Хмельницького. Планує працювати за спеціальністю, тому вже цікавиться ситуацією на ринку праці. Резюме скласти – це не так і важко. У мене є досвід, я був вже складав, і не тільки для себе. Аби дізнатися більше про секрети успішного працевлаштування, студент завітав до Центральної публічної бібліотеки на тренінг автостопом по кар'єрі. Його організували у рамках проєкту «Вільнохаб. Працевлаштування». Це продовження проєкту «Вільнохаб», який працював протягом 2022 року в нашій бібліотеці, де ми працювали з внутрішньо переміщеними особами, саме з дітьми і молоддю. «Вільнохаб» переформатувався і обрав такий новий вектор, який зараз дуже актуальний для молоді – це «Вільнохаб. Працевлаштування». Ми в нашому навчальному закладі надали пріоритет відкриттю саме кар'єрного центру, який має сприяти успіху, майбутньому успіху наших учнів. І для того, щоб розширити можливості кар'єрного центру, ми почали співпрацювати з бібліотекою. На сьогоднішній день важливо не тільки бути професійно розвинутим, мати професійні навички, треба вміти і займатися самопрезентацією. Щоб підтримати молодь на старті кар'єри, протягом наступних 6 місяців влаштовуватимуть тренінги та індивідуальні консультації. Як написати резюме, як підготувати документи, як підготувати супровідний лист, мотиваційний лист, як взагалі обрати і представити себе так, щоб роботодавці сказали, окей, це якраз наша людина, та, яка потрібна нам. В рамках цього проєкту ми отримали техніку і організували такий куточок працевлаштування, де людина може персонально сісти і попрацювати. Проєкт «Вільнохаб. Працевлаштування» втілюють у 8 містах України. Він діє у межах програми «Мріємо та діємо» за фінансової підтримки USAID Україна та IREX Ukraine. Ірина Муллер, Володимир Паламар, новини міста.